Вітаю, ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко, і про події середи найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Хроніка коронавірусу. За останню добу в області виявили ще 10 хворих на COVID-19. Серед них – 3 мешканці Дніпра, 1 Кривого Рогу. Наявність інфекції також підтвердили в жителів Дніпровського, Васильківського, Новомосковського та Покровського районів. На сьогодні на Дніпропетровщині 905 хворих на коронавірус, 212 жителів регіону вже одужали. Небо відкривають у МОЗ. Назвали умови відновлення авіаперельотів. Авіасполучення планують запустити з 15 червня. Але прибулі в Україну повинні будуть самоізолюватися на 2 тижні. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. При цьому міністр нагадав, українці можуть виїжджати до країн ЄС і Білорусі автомобільним транспортом без жодних обмежень. Якщо ми говоримо про авіасполучення, то згідно того плану виходу з карантину, пом'якшення карантину, який був затверджений урядом, воно відновлюється починаючи з 15 червня. Квитки на потяги тепер можна купити в залізничних касах. Відсьогодні вони запрацювали на всіх вокзалах країни. Про це повідомляють у прес-службі «Укрзалізниці». Працівники забезпечені засобами індивідуального захисту. Поруч з касами розташовані антисептики, нанесена розмітка для забезпечення дистанції між пасажирами. Пасажирам, які будуть звертатися до залізничних кас без масок, квитки продавати не будуть. 26 травня відкрили продаж квитків на 5 швидкісних поїздів «Інтерсіті Плюс», які відправляються в рейси з 1 червня. Сьогодні відкрито продаж ще на 9 поїздів дальнього сполучення. У Дніпрі на вулиці Яворницького спилюють дерева. Поблизу парку Шевченка їх стало менше на 75. Під пилку пішли акації, клени та липи. У міськраді кажуть, існуючі насадження старі і заважають реконструкції вулиці. Натомість за проєктом скоро на цьому місці з'являться нові дерева. У планах зробити вулицю пішохідною. Місцеві ж не підтримують таку ідею та кажуть, вирубка незаконна. Подробиці дізнавалася наша знімальна група. У Дніпрі реконструюють вулицю Яворницького. Проводити ремонтні роботи заважають дерева, тому йдуть під спил. Проте не всім мешканцям це до вподоби. Кажуть, прокинулись від скрежету електропилок і про початок робіт ніхто не попередив. Мені це дуже не подобається. Я розумію, що зараз гибнуть сотні птичих сімей, тут білки у нас живуть. Я не розумію смисла того, що робиться, тому що не було ніяких гражданських обсуждень. Я не знаю, як. Необходима пішохідна зона, мені, в общем-то, все равно. Ну, то, що пилять деревья, то есть ні тені, ні воздуха, ця вся грязь буде садитися на нас. Вместо того, щоб це все деревьями, так сказати, переводилось в нормальне состояние, це все буде, ми цим всім будемо дишати. Не розділяють вирізку дерев і екоактивісти. Запевняють, реконструкції вулиці мали передувати громадські слухання. Начебто усе в порядку. Тобто у людей є тендер, і за тендером є переможець. У переможця є документи на спил дерев, є акти огляду, є всі печатки. Тобто всі частини законно. Але якщо взяти це перед цим, тобто саме рішення про цю процедуру, то само рішення вже поза законом. У міськраді кажуть, згідно з актом обстеження зелених насаджень, 75 з 95 дерев аварійні та становили небезпеку для людей, могли впасти від пориву вітру. Всі дерева, які видаляються в нашому місті, спочатку обов'язково обстежуються комісійно. Потім акт обстеження передається до обласної екологічної інспекції, яка є міністерською вертикаллю і не підпорядкована Дніпровській міській раді. Тільки після того, як обласна екологічна інспекція підписує акт, цей акт передається в роботу. На цій ділянці у планах дерева не тільки рубати, а й висаджувати. Після реконструкції на вулиці Яворницького з'являться 65 дубів та сотні кущів. Повністю оновити вулицю планують вже до кінця 2020-го. Вона стане пішохідною. Для містян поставлять лави, облаштують зелені острівці, врахують і потреби людей з інвалідністю. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».
ДТП на Новому мосту. Чотири автівки стали причиною вранішнього затору на центральній переправі Дніпра. Volkswagen врізався у Рено. Той, в свою чергу, намагаючись уникнути ДТП, зачепив інший Volkswagen. Потім в них в'їхав Subaru. За словами патрульних, причина ДТП – недотримання безпечної дистанції між автівками під час руху. Обійшлося без потерпілих. На місці події працюють слідчі та патрульні. У Дніпро повертається великий футбол СК «Дніпро-1». Дізнався дату свого першого матчу після карантину. Чемпіонат України відновлюється 30 травня. СК «Дніпро-1» прийме на своєму полі Донецький «Олімпік». Матч пройде без глядачів. Клуби української прем'єр-ліги також будуть зобов'язані проводити ПЛР-тести всім гравцям кожні 14 днів. Персонал стадіону під час матчу має бути в захисних масках. «Дніпро-1» зараз знаходиться на 7-му місці і прагне потрапити в єврокубковий плей-офф. Нові випробування. Спортсмени всього світу пристосовуються до життя в умовах карантину. Найкраща легкоатлетка Дніпропетровщини, бронзова призерка Олімпіади 2012 року Анна Рижикова 2 місяці провела на тренувальних зборах у Португалії. Тепер тренується вдома. Знімальна група «Відкритого» зустрілася з відомою легкоатлеткою. Відверто про життя і спорт у наступному сюжеті. Анна показує колекцію своїх нагород. Ось це золото і срібло – нагадування про Всесвітню студентську універсіаду. А ця масивна нагорода вищого гатунку – за перемогу на молодіжному чемпіонаті Європи. Так починалася успішна спортивна кар'єра дніпровської легкоатлетки. Перша така серйозна моя медаль, мабуть, це Європа до 23 років, коли я побіділа. Хоча суперницей була Аня Тетімець, моя подруга, українка. І у нас було настільки тоді сильне суперництво між собою, що ми не замічали нікого вокруг нас. Ми їхали туди, і медалі розігрувалися перше або друге місце тільки між нами. Корона дистанції Рижикової – 400 метрів із бар'єрами. Її особистий рекорд – 54,35 секунди. Найкраще спортивне досягнення легкоатлетки із Дніпропетровщини – бронзова медаль Олімпіади 2012 у Лондоні в естафеті 4x400 метрів. Втім, для Ани не менш цінною є і срібло чемпіонату Європи 2018 року. Турнір у Берліні став новою сторінкою у житті спортсменки, каже вона. Чемпіонат Європи – срібна медаль, таке досягнення серйозне після травми і дало такий оптимістичний настрой і толчок, щоб працювати далі. І в цьому, в прошлому році 7-е місце чемпіонату світу, високий результат. Все складывалось к тому, чтобы вот к Олимпиаде подойти в максимально хорошей форме. На минулорічному чемпіонаті світу у Катарі спортсменка вперше за 7 років потрапила до жіночого фіналу на своїй дистанції 400 метрів із бар'єрами. Цей фінальний забіг виявився найспритнішим в історії змагань. 2 рази була 9-я на чемпіонатах світу і зараз теж була на грані, але пройшла по добору, там по результату. Ну, 7-м результатом, так, 7-я і закінчила. Звісно, завжди хочеться вище і краще. На той момент дівчатки оказались сильніше, але я буду працювати, щоб справляти цю свою позицію на більш високу. Пандемія застала Анну на тренувальних зборах в Португалії. Довелося скоригувати плани і повернутися додому. Зараз перестраюємо всі наші плани і стараємося тримуватися оптимістами, працювати над своїми якимись слабими містами, щоб на наступний рік вийти в повній бойовій готовності. Якби не спорт, Анна могла стати ветеринаром. Свого часу вона закінчила Дніпровський аграрний університет. На тот момент, когда я поступала в высшее учебное заведение, я не знала, что, как у меня сложится со спортом, поэтому это такое было распутье. Я получала образование и могла пойти по этой тропе ветеринара. Мне это тоже было интересно, я бы могла там развиваться, но в университетские годы спорт пошел хорошо, и однозначно я сделала ставку на спорт. Втім, чим займатиметься після завершення спортивної кар'єри, Рижикова поки не вирішила. Наразі вона думками на Олімпіаді в Токіо, яку через пандемію коронавірусу перенесли на 2021 рік. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, ОПНьюз, телеканал «Відкритий».
Танцювальний марафон «Запальні танці 20 хвилин» безперервно. Їх виконала грузинська громада Дніпра на центральній площі міста. У такий спосіб святкувала 102-гу річницю незалежності Грузії. Як грузинська громада Дніпра вітала земляків, бачили наші кореспонденти. Площа Героїв Майдану бачила безліч заходів, флешмобів та концертів. Цього разу мешканці Дніпра могли спостерігати дійство, яке влаштувала грузинська діаспора міста на честь Дня Незалежності країни. 20-хвилинна хореографічна постановка, величезний грузинський прапор. Так вітали своїх земляків грузини Дніпра. Кожен рік проводять праздник. В цей день завжди ми його чекаємо з радістю, з щастям. Много готуємося, много репетируємо. От в цьому році у нас возникли такі складності, да, во всьому світі. Поэтому, к сожалению, ми його відмітити не можемо з таким розмахом, як відмічали його раніше завжди. Но для того, щоб його відмітити, не обов'язково знаходитися в каких-то суперкласних і розкошних там условиях. Історія Грузії та України схожі, не дивлячись на відстань. Як говорять грузини, ми одна велика родина, схожа за духом. Підтримати танцювальний марафон прийшли дніпряни. Всі вони вітали Грузію із Днем Незалежності. Грузія в Дніпрі звучить, танцює, грає, учиться в місті з усіма українцями. Ми не розділені. Понад 10 музичних композицій. Їх без перестанку танцювали 20 хвилин. Долучитися до флешмобу міг кожен бажаючий. Праздник живе внутрі тебе, якщо ти щасливий, якщо ти радуєшся і спомінаєш об этом дні, то неважно, де ти будеш знаходитися, ти завжди будеш рад і завжди будеш це праздновати в душі своїй. Наталія Гейман, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Нехай ваше життя буде таким же запальним, як грузинські танці. На цьому в мене поки що все. Залишайтеся з «Відкритим» і на все добре.